Будівельні крани і металеві конструкції на території Ханського палацу в Бахчисараї. Їх зафільмувала археолог Алія Ібрагімова. Каже, окупанти знов почали свої псевдореставраційні роботи на території Ханського палацу, а це загрожує існуванню унікального історичного надбання кримськотатарського народу. Отже, які роботи зараз ведуться на території історико-культурного заповідника, чим вони загрожують і яку шкоду вже завдано легендарному палацу кримських ханів? Мої колеги докладніше. Перлина Криму – казковий Бахчисарай. У перекладі «Палац садів». Вже 2 роки, як окупанти буцімто реставрують унікальну пам'ятку кримських ханів. Насправді ведуть перебудову, яка неприйнятна для історичного об'єкту. Проект реставрационных работ никак не был согласован с украинской стороной, и все работы проходили с нарушением норм сохранности пам'ятників архітектури такого уровня. Алія Ібрагімова – керівник археологічної експедиції, яка досліджувала територію Бахчисарайського історико-культурного заповідника 15 років. Як ніхто інший знає історичну цінність кожної деталі Бахчисарайського ансамблю, так через падіння металевих конструкцій вже зіпсовано автентичний розпис однієї із стін будівель. Повністю була утрачена аутентична кровля Большой ханської мечеті, яка була построєна ще в 1740 году при Селимет Герай-хане. Работает сейчас заморожены на объекте, службы не ведутся и езан не звучит над городом Бахчисараем. Велику ханську мечеть ще не відреставрували, а вже взялись за головний корпус Ханського палацу. Пригнали кілька будівельних кранів для перебудови конструкцій, які триматимуть величезний дах над головним корпусом палацу. Идея все равно возводить эту кровлю над главным корпусом остается в силе. И это и настораживает. Почему? Потому что в прошлом году одна из частей конструкции упала с восточной стороны зала дивана. То есть даже эти проведения работ несут в себе аварийную ситуацию. Зведення конструкції вагою в 90 тонн вже завдало невідворотної шкоди. Вот те самые опоры, о которых идет речь, которые стоят на бетонных площадках, 4 бетонные площадки, которые уже залили. Они уже нанесли урон Ханскому дворцу, потому что они разрушили фундаменты тех дворцов, которые здесь находились раньше, вот с этой стороны, и уничтожили аутентичную систему водоснабжения. Знищені фрагменти бахчисарайських територій вже не відродити, але ще й не зіпсованим фундаментам, водостокам та, найстрашніше, цілим будівлям загрожує подальша руйнація. Зокрема, від тиску величезної ваги конструкції можуть з'явитись тріщини на стінах будівель чи навіть у їх фундаментах. Задавал этот вопрос, а что же будет с этим бетоном, который они туда заливают? Они говорили, что потом это будет все изъято. Но тоже, если этот бетон изымать, это значит, должны работать перфораторы какие-то, какая-то тяжелая строительная техника, это создает вибрации, но уже не будет того слоя, который, собственно, уничтожили для того, чтобы этот бетон туда залить. Така недбалість не властива жодному реставратору у світі, впевнена археолог Алія Ібрагімова. Тож те, як у Криму ведуться роботи із буцімто збереження Ханського палацу, свідчать навпаки про навмисне знищення його автентичності. Такі дії, експерименти з унікальним пам'ятником архітектури, включенным в предварительный список номинаций ЮНЕСКО, не что иное, как преступление и геноцид культуры крымско-татарского народа. Представлення Україною Бахчисарайського палацу до переліку об'єктів всесвітньої спадщини з нетерпінням очікують в ЮНЕСКО. В організації вважають, саме з огляду на поточну ситуацію навколо палацу його треба якнайшвидше внести до переліку ЮНЕСКО, щоб пильнішим був моніторинг за його збереженням. Україні залишилось оформити останню частину паперів із описом останніх руйнацій. Вікторія Бойко, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.